Трипільську ТЕС знищили, бо закінчилися ракети для її захисту. Таку заяву озвучив Зеленський американським журналістам. І детальніше про це розкажемо уже за мить. Я Соломія Вітвіцька, це ТСН. Одразу підписуйтесь на наш YouTube, дивіться ефір і обов'язково коментуйте, щоб вам і нам було ще цікавіше. Ну а далі кілька тем сьогоднішнього випуску. Позов про тортури. Мене затримали на роботі, потім катували, застосовували електрошок. Було неймовірно боляче. Чому українець позивається до Росії через катування в аргентинський суд? Буревій пронісся Україною. Було залучено спецтехніку, адже дерева старі і великі. В яких регіонах негода наробила найбільше лиха і хто відшкодує людям руйнування? Модники з митниці. Ніхто не силував і не примушував. У нас є закон про боротьбу з корупцією. Чим закінчився скандал з працівницею львівської митниці та чи її колеги теж полюбляють лакшері бренди? Президент Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію. Він набуде чинності за місяць після публікації в офіційному виданні «Голос України». Верховна Рада ухвалила цей законопроєкт 5 днів тому. Норму про демобілізацію вилучили в останній момент за особистим проханням головнокомандувача Сирського. Вона передбачала звільнення зі служби військових, які загалом відслужили 36 місяців під час дії воєнного стану. Основна мета закону – поставити на облік усіх військовозобов'язаних. Тож, після набуття його чинності чоловіки віком від 18 до 60 років впродовж 60 днів зобов'язані оновити свої дані у військкоматах через ЦНАП або електронний кабінет призовника. Мобілізовувати будуть лише тих, кому вже виповнилося 25 років. Право на звільнення зі служби залишили для людей із інвалідністю, опікунів, всиновлювачів, багатодітних, визнані раніше обмежено придатними, повинні знову пройти ВЛК впродовж 9 місяців. Ті, хто отримав другу чи третю групу інвалідності після 24 лютого 2022 року, окрім військовослужбовців, також мають пройти повторний медогляд. За законом скасовується строкова служба, замість неї буде базова військова підготовка на 5 місяців, яка розпочнеться із вересня наступного року. У вогні від вибухів авіабомб пошкоджена кожна будівля та понівечені житлові багатоповерхівки. У мережі з'явилося відео, який вигляд нині від російських обстрілів має місто Часів-Яр. Росіяни подвоїли кількість наступів. За минулу добу, за даними Генштабу, наші воїни відбили 104 ворожі атаки по всій лінії фронту. Навіжені забаганки кремлівського диктатора захопити місто Часів-Яр до 9 травня, і що цей план таки існує, підтвердив командувач ЗСУ генерал Сирський напередодні. Окупанти зосереджують зусилля для прориву нашої оборони західніше Бахмута, виходу до каналу Сіверський Донець, Донбас. Але щоб захопити Часів-Яр для створення зручного плацдарму для подальшого просування, росіянам треба перетнути річку. Чим завершуються подібні операції для російських військ, пам'ятаємо із 2022 року, коли вони намагалися перетнути Сіверський Донець поблизу селища Білогорівка на Луганщині. Тоді підрозділ БАТУ «Вовки да Вінчі» десятками палив ворожу броню та живу силу. У росіян було понад десяток невдалих спроб перетнути річку Сіверський Донець. Та висновків із того вони, судячи з утилізації своїх військ, не роблять. На війні загинув мер міста Лебедин, це на Сумщині. Олександр Бакликов у минулому був десантником. Із перших днів повномасштабного вторгнення Росії організував оборону міста, а у жовтні 22-го року один із небагатьох очільників міст пішов добровольцем на фронт. Служив командиром гранатометного взводу у штурмовій бригаді, виконував бойові завдання на Авдіївському напрямку. Загинув 14 квітня. Разом із побратимом того дня він їхав на позицію, де ворог оточив інших військових його взводу, але натрапив на ворожу засідку. Авто ворог обстріляв із кулеметів. Олександр Бакликов закрив собою підлеглого бійця і загинув на місці. Йому було 59 років. В день росіяни вдарили керованою авіабомбою по селищу Золочів на Харківщині. Влучили в будівлю Укрпошти. 57-річна жінка та 49-річний чоловік дістали мінно-вибухові травми. Керованою авіабомбою атакував ворог і Береслав на Херсонщині. З контузіями та травмами 15 жителів пошкоджено цивільну інфраструктуру, а в Золотій Балці зафіксували 7 ворожих прильотів. Вибухової травми зазнав 56-річний місцевий житель.
Загалом за добу в області російські військові обстріляли 15 населених пунктів. З артилерії вороги накрили Красногорівку на Донеччині, вбили місцеву жительку і ще двох цивільних поранили. По Слов'янську вдарили бомбою, понівечили навчальний заклад, відділення банку, будинки та авто. В Очеретиному авіаударом зруйнували п'ятиповерхівку. 5 населених пунктів обстріляли окупанти на Сумщині. По Краснопільській громаді випустили авіабомбу та били з мінометів. Внаслідок обстрілів пошкоджено 5 приватних будинків. І ще в 4 багатоквартирних повилітали вікна. Руйнувань зазнало підприємство. Понад 300 разів ворог вдарив по містах та селах Запоріжжя. Керованими авіабомбами влучив по Оріхову, з артилерії, реактивних систем залпового вогню та безпілотників атакував Гуляйполе, Левадне, Новопавлівку. На Дніпропетровщині під ударом ввечері та вночі були 3 громади. Росіяни з артилерії та дронами гатили по Нікопольському району. Росіяни знищили Трипільську ТЕС, бо в Україні повністю закінчилися ракети для її захисту. Про це Зеленський заявив в інтерв'ю американському телеканалу PBS. Президент розповів, що на станцію, яка генерує електроенергію у цілому київському регіоні, летіло одразу 11 ракет, 7 з яких наші повітряні сили збили, однак інші 4 вщент її зруйнували. Він також наголосив, техніки, яку союзники дають Україні, не вистачає через масовані обстріли ворога. Для повноцінного захисту нам потрібно більше систем ППО та ракет до них. Приклад ефективної взаємодії Зеленський навів напередодні, говорячи про останню атаку на Ізраїль. Там спільні дії союзників змогли захистити інфраструктуру та змусити агресора охолонути. Хоча Ізраїль, як і Україна, не є членом НАТО, тож активації 5 статті потрібно не було. Достатньо лише політичної волі, зазначив Зеленський. Очевидно, що божевілля в Кремлі досі сильне. Окупант спробує посилити штурмові дії, наступальні дії. Будемо відповідати. Як і раніше, першим пріоритетом будуть ППО та зброя для наших воїнів на передовій. І так само першим пріоритетом залишиться для нас і консолідація партнерів, єдність світу. Дешевше купити системи Patriot, ніж відновлювати зруйновані Росією українські електростанції. Таку заяву зробив головний дипломат Євросоюзу. Як пише французьке видання Le Monde, Жозеп Борель наголосив, перш ніж говорити про відновлення України, слід запобігти її руйнуванню. Для того, аби повністю закрити наше небо від російських дронів та ракет, потрібні 25 систем Patriot. Про це раніше заявив президент Зеленський, а очільник МЗС Дмитро Кулеба розповів, Україна вже знайшла у світі 100 вільних систем Patriot. Але спочатку хоче добитися отримання 7 із них. Наразі наша держава потерпає від нестачі боєприпасів до систем ППО. Окремими проєктами і частково у кредит. Спікер Палати представників США розкрив свій план щодо допомоги Україні та Ізраїлю. Майк Джонсон заявив, замість уже схваленого Сенатом спільного документа, який передбачає підтримку для нашої держави, Ізраїлю, Тайваню та частину про національну безпеку США, він представить 4 окремі законопроєкти. Один із них включатиме пропозицію оплатити допомогу Україні з арешту російських активів, а частину підтримки надати позиками. Тексти цих документів оприлюднять сьогодні. Відтак, голосувати за них Палата представників зможе щонайменше за 72 години. Цей час дається парламентарям на вивчення питання, тож найраніше голосування може відбутися у п'ятницю ввечері. У Білому домі виступили проти окремого законопроєкту про допомогу Ізраїлю без допомоги Україні. Там вважають, що це лише б затримало допомогу, за надання якої США і так голосують уже півроку. 50 мільярдів на реформи. Єврокомісія схвалила український план, який передбачає масштабні зміни у нашій державі. Комплексна стратегія реформ та інвестицій передбачена на 4 роки. Затверджений урядом план Київ передав Брюсселю у березні. У ньому детально описані 69 реформ та 10 інвестицій. Для впровадження їх Рада Європейського Союзу схвалила 50 мільярдів євро на найближчі 3 роки. Кошти надаватимуть за умови, що Україна і далі підтримуватиме та впроваджуватиме ефективні демократичні механізми. У Брюсселі наголошують, що фінансування дозволить підтримувати роботу адміністрації, виплачувати зарплати та пенсії, надавати основні державні послуги, а також піде на відновлення та реконструкцію. Переговори про вступ до ЄС можуть стартувати вже у червні. Саме тоді нашій країні мають запропонувати переговорну рамку, прогнозує віце-прем'єрка із питань євроінтеграції Ольга Стефанішина. Цей документ регулює перемови про вступ, їхній зміст та процедуру. За словами Стефанішиної, Україна рухається за графіком, затвердженим із партнерами.
Наступного тижня у Брюсселі відбудуться зустрічі із міністрами закордонних справ ЄС, і Україна має оптимістичні прогнози щодо їхніх результатів. Після Революції Гідності наша держава за сприяння міжнародних партнерів здійснила ряд ключових реформ, зокрема антикорупційну та судову, і навіть під час повномасштабного вторгнення наближає законодавство до європейського. Утім, від України чекають іще низку змін для зміцнення верховенства права та посилення боротьби із корупцією, каже посол ЄС Катерина Матернова. Цей тип реформ, ці складні досягнення – це частина вашого вибору під назвою «Український європейський шлях». Тобто у вашому прагненні до ЄС. Прогнози в нас достатньо оптимістичні. В першу чергу ми працюємо з державами-членами Європейського Союзу, країни, які підтримуються, а також країни, які мають певні застереження. Маємо оптимістичні прогнози, але за умови, що ми будемо працювати на 100, а ми так працюємо. Перше, український позов щодо катувань подали до суду в Аргентині. Йдеться про справу нашого співгромадянина, якого піддавали тортурам у буцигарні на окупованій території. Чому для позову обрали далеко Аргентину? І чим може обернутися справа? Кореспондентка ТСН Катерина Федорченко розкаже деталі. Він ховає своє обличчя з міркувань безпеки, не називає і свої прізвища та ім'я, адже на окупованих територіях лишилася його родина. Українець, який потрапив до катівні у 2022-му. Його тримали у 10-метровій камері з двома десятками інших людей. Мене затримали на роботі, потім катували, застосовували електрошок. Було неймовірно боляче, так що я знепритомнів. Мені пощастило, я вижив і зараз я тут, щоб надихнути інших, хто там ще залишається. Позов на 70 сторінок допомогли підготувати юристи і журналісти з неурядової української організації «Reckoning Project». Співзасновниця проєкту Наталка Гуменюк пояснює, чому обрали саме Аргентину. По-перше, це юридично можливо. По-друге, тому що ця країна має досвід саме розслідування справ, які стосувалися катувань, зокрема катувань електрострумом, які були в нашому, на жаль, були в нашому випадку. Сам факт відкриття справи, він вже показує, що злочин немає кордонів, особливо такий злочин, як злочин тортур. Згідно аргентинської конституції, суди можуть розглядати злочини проти людяності та воєнні злочини, незалежно від того, де вони були скоєні. Раніше вони вже розслідували справи з таких країн, як Іспанія, М'янма та Ємен. Прокурори Аргентини спромоглися видати ордери на арешти підозрюваних. Хоча без співпраці місцевих правоохоронців затримання може і не відбутися. Наприклад, Росія проти президента і дитячої омбудсменки, якої видав ордер на арешт Міжнародний кримінальний суд, просто відмовилася визнавати його юрисдикцію. Утім, ордер на арешт свого часу змусив Путіна пропустити низку відряджень через побоювання екстрадиції в інших країнах. Звичайно, ми можемо думати про видачу ордерів на арешт, наказів про екстрадицію. Другорядне питання, чи будуть вони реалізовані. Але навіть якщо на даному етапі це лише відкриття розслідування, для нас це все одно успіх. Нині слово за аргентинським судом. Він має вирішити, чи береться за справу. Якщо позов таки приймуть, він може стати першою справою про воєнні злочини Росії в Україні, порушеною за межами Європи і США. Катерина Федорченко, ТСН, 1+1. Ну а що ви думаєте, чи дієвим буде такий позов про катування українця саме в аргентинському суді? Діліться із нами своїми думками у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. А я тим часом продовжую випуск ТСН. Втрата для України. Сьогодні вранці не стало Дмитра Капранова. Про його смерть повідомили у соцмережі на сторінці братів Капранових. Під цим ім'ям і знали близнюків Дмитра та Віталія. Капранови відомі як видавці. Їхнє видавництво «Зелений пес» випускає понад 60 книжок щороку, а також як письменники, що працювали виключно у співавторстві. Братам Капрановим належить зо 20 книжок. Це романи та історичні видання, як от «Мальована історія незалежності України». Після повномасштабного вторгнення брати стали до лав полку «Азов». Про час та місце поховання Дмитра Капранова стане відомо завтра.
ДТП із потерпілими у столиці. Сміттєвоз проігнорував червоний сигнал світлофора та протаранив дві маршрутки. Аварія сталася на вулиці Братиславській. Маршрутки зазнали серйозних пошкоджень. Попередньо постраждали 10 пасажирів. Їх із забоями відправили до лікарень. На місці працюють рятувальники, патрульні та слідчо-оперативна група. Встановлюють усі обставини і причини аварії. Тим часом на вулиці Братиславській у бік станції метро Чернігівська утворився величезний затор. Водій вантажного автомобіля сміттєвоза виїхав на регульоване перехрестя на червоний сигнал світлофору. Внаслідок чого відбулося зіткнення з двома маршрутними автобусами, які виїхали на перехрестя на зелений сигнал світлофору. Внаслідок автопригоди тілесні ушкодження отримали 39-річний водій одного з автобусів та 10 пасажирів віком від 22 до 77 років. Польські фермери зняли блокаду пункту пропуску Угринів-Долгобичів, повідомляє львівська митниця. Нині без перешкод кордон перетинають фури вагою до 7,5 тонн, автобуси та легковики. За даними Держприкордонслужби, на момент розблокування КПП на виїзд із України очікували 100 ваговозів і ще 30 стояли на території Польщі. Тим часом на пунктах пропуску Ягодин-Раваруська та Угринів за останню добу польські протестувальники не пропустили у бік Польщі жодної вантажівки. Наразі на цих пунктах пропуску стоїть близько 600 фур. Польські страйкарі блокують рух на кордоні ще з лютого. Вони вимагають скасувати спрощені умови перетину для українських перевізників. Підпільний цех із виготовлення зброї викрили у Запоріжжі. Зброярню у гаражі організували двоє місцевих жителів. Там виготовляли та переробляли боєприпаси. У них вилучили майже 7,5 тисяч набоїв різного калібру, понад 11 кілограмів заготовок для них, а також рушницю та гвинтівки. І все це направили на експертизу. Чоловікам повідомили про підозру, їм загрожує 7 років за ґратами. Бойові ворони. 102-га бригада тероборони, яка зараз боронить запорізький напрямок, презентувала власний проєкт із виробництва FPV-дронів та систем радіоелектронної боротьби. Виробництво вже кілька місяців діє в одній із тилових областей України. Заради безпеки розсереджене по різних локаціях. Над дронами та РЕБами працюють мобілізовані інженери, враховують усі побажання бійців. Кажуть, ворог свою техніку модернізує постійно, тож і ми не маємо відставати. У рамках цього проєкту бригада розпочала збір коштів. До кінця квітня їм потрібно на виробництво 1,5 мільйона гривень. У нас є найбільша перевага в порівнянні з комерційними виробниками. У нас є прямий зворотний зв'язок з наших підрозділів. Ми знаємо, що працює, що не працює. Ми знаємо, які характеристики дронів і РЕБів потрібні. Плюс ми зберігаємо час. Комерційні виробники можуть брати на це місяці часу. У нас його немає. Нам засоби РЕБ потрібні вже. На ротації не до відпочинку. Черкаські сапери після повернення із розмінування деокупованих територій почали ретельне обстеження своєї області. Під час Другої світової на Черкащині точилися запеклі бої. І навіть за 80 років по тому тут і досі знаходять смертельне залізяча. Особливо багато його виявляють навесні на полях, у городах. У перші ж дні обстеження знайшли снаряд 105-го калібру та протитанкову міну, кажуть надзвичайники. До початку повномасштабного вторгнення в Україну піротехніки саме в нашій області знаходили декілька тисяч вибухонебезпечних предметів на рік, то після повномасштабного вторгнення ця цифра різко зросла. Після майже літнього тепла негода розгулялася одразу кількома регіонами країни. На Дніпропетровщині шквальний вітер зривав дахи, зносив вивіски та трощив торгівельні павільйони. Гроза із буревієм, зливою та блискавками налетіла напередодні ввечері. Дерева падали на дороги та автівки. Через обірвані дроти знеструмлило кривий ріг, живлення вдалося швидко відновити. Проте лінії електропередач пошкоджено майже в усіх районах області. На Кіровоградщині наслідки півгодинної зливи долали всю ніч, прибирали із доріг і лінії електропередач повалені дерева, білборди, частини дахів та огорож. Живлення майже всюди вже відновили. А у Запоріжжі буревій із корінням повиривав велетенські тополі. Вони падали на багатоповерхівки та блокували виходи із під'їздів. Стовбури пиляли і вивозили усю ніч. Наша кореспондентка Кіра Овес проїхалася містом і подивилася, чи вже усунули наслідки негоди.
Побиті вікна та балкони. На місці одного з них лишилася сама плита. Старе дерево поруч із багатоповерхівкою не витримало сили вітру та повалилось на будинок. За допомогою крану надзвичайникам та комунальникам вдалося спустити велетенський стовбур на землю. Пані Олена живе на 4-му поверсі, куди прийшовся удар дерева. Її квартира постраждала найбільше. Я тільки не знаю, хто мені буде розміщати ущерб. Воно лежить у мене в квартирі. Оце мій балкон. Місцеві жителі кажуть, протягом року зверталися до куруючої компанії, аби дерево спиляли. Прибрали його не комунальники. Негода, коли воно вже наробило лиха. Я лишилась кондиціонера, скажімо так, відділа. Легким испугом. А у соседей выбило и рамы. У соседки снизу она вообще залишилась вот без балкона. На 15.80 мы залишали не одну заявку с приводу спилу цих дерев. Мы сегодня позвонили в управляющую компанию. Вони сказали, це не наша вина. А цей будинок росіяни ракетою зруйнували у березні минулоріч. Будівлю почали відновлювати, звели кілька поверхів та паркан. На нього буревій і повалив дерева. Старі стовбури летіли на землю чи не у кожному районі Запоріжжя. Потрощили громадський транспорт та багато приватних авто. Пан Юрій дивиться на свою побиту машину. Вночі на неї впав величезний тополь. Зачепив ще один легковик поруч. Колеса кверху були, торчали. Жена говорить, ти лучше в окно не смотри, тобі плохо буде. Ні, не можна їздити, ззаді ні поворотів, ні стопів. Те, що на власні очі можна було побачити багато машин пошкоджених. Деякі вже сьогодні ми проводили роботи з вивільнення, так з дерев'яного полону цих машин. Було залучено спецтехніку, адже дерева старі і великі. Пані Наталя, повернувшись з роботи вранці, не впізнала свій двір. Дерева впали на дорогу та дитячий майданчик. Пощастило, що діти встигли сховатися. Вчора мені дзвонять діти, та ще я їм дзвоню, коли почався ось цей армагеддон. Я кажу, бігіть бігом додому. Вот, они домой забежали. И вот тут как раз вот детская площадка, и вот деревья начали. Вы видите, что происходит? Ну, в общем, как-то, ну, страшно. Заявки щодо повалених дерев надходили впродовж цілого дня, кажуть комунальники, і прогнозують, прибиратимуть стовбури не один день. Так їх багато. Тим часом енергетики відновлюватимуть електродроти. Через негоду понад 20 тисяч абонентів лишились без світла. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1. Вже під 1000 затоплених будинків та обість. Повінь у російському Кургані лише набирає обертів. Рівень води у річці Тобол продовжує зростати швидко, тож у регіоні триває евакуація. Вивозити росіян із населених пунктів через повінь почали і в Тюменській області. Тамтешня влада визнала, рівень води зросте більше, ніж прогнозували метеорологи. А от в Оренбурзькій області, яка постраждала від повені, чиновники хочуть оштрафувати мешканців населеного пункту Петровське, які самотужки звели дамбу. На будівництві росіяни працювали 5 днів, і споруда таки захистила їхні будинки від паводка. Утім, нині чиновники погрожують штрафом за несанкціоноване будівництво. Гаситимуть щонайменше добу. Данським пожежникам не вдається взяти під контроль загоряння старої фондової біржі, однієї із найбільш знакових будівель Копенгагена. Вона спалахнула сьогодні. Цій будівлі 400 років. Її вважають зразком голландського ренесансу у Данії та одним із символів міста. Унікальний шпиль споруди, створений у вигляді переплетених хвостів 4 драконів, обвалився просто на очах здивованих самовидців. Повідомлень про потерпілих поки що не надходило. Пам'ятка була на реконструкції. Що саме спричинило пожежу, наразі невідомо. Пожежа сталася у день народження колишньої королеви Маргретти ІІ, яка нещодавно зреклася престолом. Через загоряння у центрі міста скасують урочистий виступ оркестру на честь свята. Картини Медведчука на продаж. Загалом 264 роботи, серед яких і портрет держзрадника, викладений з бурштину. Арештовано їх ще у квітні 2022 року і за рішенням суду передано в управління АРМА для реалізації. Увесь цей час роботи були на тимчасовому зберіганні в Національному художньому музеї України. Там стежать за температурою в приміщенні та контролюють вологість повітря, щоб їх зберегти. На днях працівники агентства з розшуку та менеджменту активів провели повторний огляд картин та зробили їх фотофіксацію. Серед них роботи закарпатських митців ХХ століття Йосипа Бокшая, Гаврила Глюка та
Адальберта Ерделі. Є ікони з бурштину та бісеру. Вартість ще встановлюватимуть, але в коментарях ТСН експерти припускають, що пейзажі від Бокшая можуть коштувати близько 20-25 тисяч, а роботи від Ерделі – 50 тисяч доларів. Раніше АРМА вже оголосила про старт продажу арештованої яхти «Роял Романс» Віктора Медведчука. Наступного тижня агентство обере організатора торгів, які будуть реалізовувати наддорогу яхту. Знімальна група ТСН – це перші журналісти, які побували на яхті. І ексклюзивний сюжет ви можете подивитися на нашому YouTube-каналі. Про картини, які скоро виставлять на продаж, ТСН розповіла керівниця агентства та її заступник. Зараз мова йде про лот в 264 художніх твори. Це картини, які знаходяться в Національному художньому музеї. Отже, після того, коли конкурсна комісія вже оголосила дороговартісні годинники до реалізації, автомобіль «Майбах», буде реалізовано і наступний лот. Отже, крок за кроком будемо наповнювати бюджет. Левову частку цих картин складають Закарпатська школа живопису, видатна 20-го сторіччя, такими, як Шолтес, Бокшай, Ердель, Тагерц, інші. І, звісно, вона зацікавить знавців. Ціну картин вже буде визначати ті експерти та оцінщики, яких організує площадка «Прозоро продажу», яку ми оберемо за результатами засідання конкурсної комісії. Скільки коштує ваш одяг? Мережею розлетілося скандальне відео із працівницею львівської митниці, яка похизувалася блогеру своїм дорогим вбранням та аксесуарами на 8 тисяч доларів, хоча річний дохід інспекторки удвічі менший. Після скандалу держслужбовиця звільнилась, але наша кореспондентка Марічка Кужик зацікавилася, чи таке саме лакшері вбрання в її колег-митників. Один картє. І скільки коштує такий? Десь 5 тисяч? Десь так. І сума не у гривнях. Це Юлія Дрига. Тоді ще працівниця львівської митниці. Розповідає блогеру, у речі яких брендів вдягнена. Окрім годинника, ще сумка за 1500 доларів, взуття за 800, капелюх 18 тисяч гривень. Собачка звати Гуччі. Мені навіть повідочок Гуччі. Скільки коштує такий ремішок? Десь 200. 200 доларів. Тим часом задекларований прибуток жінки за рік лише 180 тисяч гривень. Не минуло години після поширення скандального відео, жінка написала заяву на звільнення. За згодою сторін, каже керівник львівської митниці. Ніхто не силував і не примушував. У нас є закон про боротьбу з корупцією. Воно має бути задекларовано. Тобто годинник Cartier за 5 тисяч доларів точно має бути задекларований. Юлія Дрига спілкуватись з ТСН відмовилася. Відомо, на митниці вона працювала менше року. Була державною інспекторкою в управлінні господарської діяльності. А чим ви займаєтесь? Трошки на себе, трошки на державу. Питання трошки на себе, трошки на державу – це сумісництво. Тобто, якщо ти десь ще отримаєш якийсь дохід, ти його маєш декларувати. Сам керівник митниці до питань щодо вартості його одягу готовий. В цю взяв 500 гривень. Штани брав 2000 гривень. Не знаю, це він давно в мене, тому він це дійсно ланцюг, не ланцюг, а ланцюжок. Та все ж дорогі речі, зізнається, має. Задекларовані швейцарський годинник та рюкзак відомого бренду. Louis Vuitton знаю, в мене є рюкзак, я його задекларував. Рюкзак мені подарував брат. У декларації держслужбовця за минулий рік вказано понад 500 000 гривень зарплати, майже 1 000 000 гривень прибуток дружини. Знов таки її нерухомість, земельна ділянка біля Буковелю та 100 тисяч доларів збережень. Йдемо до кабінету заступниці керівника. Скільки коштують джинси? Ну, мабуть, там 1000 гривень. На одяг, запевняє, не витрачає багато, дорогі подарунки робить хіба що чоловік. Hyundai Sonata. Якого року? Господи, дайте вспомнити, 2000, я не пам'ятаю по декларації, 2017 та 2019. У декларації вказані два авто та задекларована квартира у Болгарії. Власник майна – чоловік, він – приватний підприємець, пояснює держслужбовиця. Скандальне відео з колегою Юлією Дригою коментує так. Ну, дівчинка хотіла похизуватися, я не впевнена щодо брендового одягу, чесно кажучи. Або керує якраз цей напрямок, який бореться з контрафактними товарами. Нині місце Юлії Дриги порожнє. На столі подяка за сумлінну працю. Вдіта охайно, не знаю, там, по-моєму, недорого. А години Cartier ходила з ними робити? Чесно, я не замічав. Вона була позитивною і хорошою людиною. І те, що сказали і висвітлили її в такому
образі, це несправедливо. Вже після скандалу Юлія Дрига заявила, її лакшері вбрання начебто підробка. Тільки сумка, мовляв, справжня. Вивчатиме усе агенція з питань запобігання корупції. Марічка Кужик, Андрій Попович, Львів, ТСН, 1+1. Олімпійський вогонь запалено. У Греції на стародавньому стадіоні провели урочисту церемонію, яка дає старт знаменитій спортивній події. Дійство передував хореографічний номер, традиційний танець жриць. Олімпійський вогонь є символом миру та дружби між народами. Відтак, після церемонії офіційно може стартувати естафета Олімпійського вогню Парижа 2024. Саме французька столиця цього літа приймає Олімпійські ігри. І напередодні президент Макрон заявив, хоче на період проведення змагань добитися перемир'я у світових конфліктах, зокрема і російській війні проти України. Втім, сьогодні йому вже відповіли із Кремля звичною пропагандою, мовляв, Москва вважає, що Київ може використати перемир'я для переозброєння і перегрупування, тож не схоже на те, що Кремль погодиться на пропозицію французького президента. Ну і на цьому я завершую ефір ТСН. Підписуйтеся на наш канал на YouTube, ставте дзвіночок, щоб не прогавити наші прямі ефіри. Наступний уже завтра, зустрінемось о 19:30. Ну а наразі підсумки цього дня. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію. Він набуде чинності через місяць після публікації документа в офіційному виданні «Голос України». 50 мільярдів на реформи. Єврокомісія схвалила український план, який передбачає масштабні зміни у нашій державі. Комплексна стратегія реформ та інвестицій передбачена на 4 роки. Картини Медведчука продадуть. Загалом йдеться про 264 роботи, серед яких і портрет держзрадника, викладений з бурштину. Арештовано їх ще у квітні 2022 року і за рішенням суду передано в управління АРМА для реалізації. Увесь цей час роботи були на тимчасовому зберіганні в Національному художньому музеї України. Негода розгулялася одразу в кількох регіонах. У Запоріжжі буревій із корінням навіть виривав велетенські тополі. Вони падали на багатоповерхівки та перегороджували виходи із під'їздів. Стовбури прибирали усю ніч. Олімпійський вогонь запалено. У Греції на стародавньому стадіоні провели урочисту церемонію, яка дає старт знаменитій спортивній події. Відтак, тепер офіційно може стартувати естафета Олімпійського вогню Парижа 2024. Саме Франція цьогоріч прийматиме змагання.